коли йде похолодання, ми хотіли б розпочати акцію «100 днів тепла для солдата», і я передаю свої особисті речі, ті, яких вперше вполював, першу здобич, і надіюсь, що цей світер додасть і тепла, і впевненості нашим солдатам. Віддаю свої берці, які, я думаю, захистять від вологи, від холоду. Ну і сподіваюся, що вони дадуть також наснаги прогнати всіх наших ворогів з України. Передаю естафету Анатолію Васильєву, ректору Сумського державного університету, Сергію Козьменко, виконуючому обов'язки ректора Банківської академії, ну і іншим ректорам. Сумчани, особливо студентська молодь, ідею ректора Сумського вишу сприйняли з ентузіазмом. Кажуть, що готові долучитися до акції, бо розуміють, зігріти солдат зможуть теплі серця співвітчизників. Мені кажеться, да, це полезно для наших солдат. Я б лично прилучилась к этой акції. Да, конечно, ми готові. Конечно, я где-то слышала по радио или по телевизору, что такая не только в Сумах, а вообще по Украине вот просят, чтобы вещи старые, там теплые или какие есть. И я думаю, это очень полезно. Многие люди просто выбрасывают и свитера старые, если они могут быть полезны кому-то, конечно. Это очень полезная акция, я всех призываю поддержать ее. Ну, акция, конечно, необходима, вот, обязательно надо долучаться, вот, и, в принципе, наша компания сама собирает эти кошти, вот, и мы передаем знакомым сумским нашим воякам эту помощь. Вот так вот, конечно, хорошая инициатива. Корисна така акція, звичайно, тому що скоро у нас зима, так теж і холодно на вулиці, тому, звичайно, я підтримую таку акцію. Якщо буде така акція, я долучусь до такої, чи матеріально, чи речами. Думаю, так, потрібна така акція. Сумський національний аграрний університет вже півроку підтримує українських військових транспортом, продуктами, коштами та одягом. Окрім цього, у виші розробили низку поправок до закону про вищу освіту, які передбачають професійну перепідготовку учасників АТО. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ.